Да наступает Литва, ой, да наступает Литва, да будет на нас битва. Будем бити да воювати, девоньки да не вдавати. А потом за її гості. А ми битву двоюємо, дівоньку собі возьмемо. А їх сотні буде, хіба то вже ж я скажу, мені вже до 90 літ підходить, вже не те є я. А що то така за Литва у цій пісні? Литва – це просто слово тієї. От роді, що вони будуть вже не давати дівчину тої, брати її гості. А ти відповідаєш, ми битву двоюємо, ми собі дівчину возьмемо.